О, я можу виточити дерев'яний ключ від камери. Що там за галас? Прибери від мене свої граблі! Не сіпайся! Ти за це поплатишся, я скоро вийду звідси. Дурень думкою, багатіє. Ось твої нові хороми, ласкаво прошу. Краще будь напоготові, офіцер. Що за зухвале дівчисько? Рота свого талап легенько. Так, вбога місцина. Хто займався інтер'єром? Чи й брудно? Потрібно звідси вибиратись. А ось і мій квиток додому. Ця маленька штучка знає своє діло. Що вона робить? Я не бачив цього в своїй книзі. Всі поганці будуть спіймані, а наш район показовий. Емілі, доню, що ти тут робиш? Тато, допоможи. Зараз у мене мають бути ключі. Дай мені, я сама розберуся. Пане Уоллес, що ви робите? Звільняю свою доньку. Її засудили до 10 років ув'язнення. Це наклеп, тато, мене підставили. Цього не може бути. Моя донька не могла зробити нічого поганого. Вона в мене така старанна. А ти ще хто? Привіт, файна футболка. Це моя донечка. Ага, її батько тут начальник. Зрозуміло. Випусти її зараз же. Ваша дочка залишиться тут. Я можу позичити тобі книгу. Доню, не хвилюйся, я щось придумаю. Поспішай, будь ласка. Як добре мати довге і густе волосся. Можна сховати стільки всього. О, у тебе є шпилька. І не лише. Подивись, що маю. Здоровецький набір для нашої втечі. Ти змогла все це сховати? Але як? Неважливо. Тепер головне – застосувати це на ділі. Переверни табличку. Все, вільний. Наступний. Впевнена, татові сподобаються мої знімки. Повернись у профіль. Досить покручуватися. Не кричи на неї. Нехай фотографується як хоче. Так, добре. Ну ось вона засмутилася. Зробіть їй гарні знімки або шукайте нову роботу. Організувати професійну фотосесію можна і у в'язниці, якщо ти донька начальника. Ну, довго ще. О, тут і софтбокси є. Все готово. Оце підхід до роботи. Молодець, так тримати. Усмішку, дивіться у камеру. Можна я погляну? Фото Емілі більше схоже на фешн-сторі в модному журналі, ніж на реальний портрет злочинця. Клас, мені все подобається. Ця робота так виснажує. Що не кажіть, моя донька найкраща. Привіт, подружко. Привіт. У вас є 5 хвилин. Розповідай, як там життя на волі? Що новенького? Наша Сінді відкриває свій салон краси, уявляєш? Я хотіла поновити манікюр, але не можу, поки я тут. О, привіт, Софі. Ти теж прийшла? Звичайно. Коли я вийду, ми влаштуємо цілий спа-день із дорогими процедурами. Ох, я знаю чудову місцинку. 5 хвилин уже минули. Гей, ми ще не договорили. Що ви робите? Її час вийшов. Іди подихай. Розмовляй, Люба. Начальник в'язниці зробить для своєї доньки будь-що. О, ти принесла смачненьке. Дівчатка, скоро я звідси вийду. В мене є план. Ця піца виглядає так апетитно. Я так скучила за нормальною їжею. Дякую за частування, дівчатка. Розповідайте, а я перекушу. Може, зробимо селфі? Давай. Час із подружками безцінний, тому на нього обмеження не діють. Тримай. Ця гра мені набридла. О, татку, привіт. Де ці ключі? Заносьте. Це для нас? Дякую. Нічого собі, ми маємо плазму. Може повісити її на цю стіну? У мене є кілька ідей щодо оновлення інтер'єру цієї камери. Добре, що завгодно, Люба. Мені потрібно лише 2 речей. Серйозно? Чому не проходить дурний ящик? Ой, мене впіймали. Далеко зібрався. Вибачте, зайду назад, не знаю, що на мене найшло. Звідси так просто не втечеш, хлопче. У нас без діла не сидять. Я також хочу подивитися. Нічого не видно. Тут навіть не повернутися. Наступного разу будеш обережнішим. Відпочивайте. Цікаво, чим зайнята моя донечка. У неї побачення із співкамерником? Ні за що! Емілі, ти гідна більшого. Ану, розійшлися! Тату, налякав. Здрастуйте, що в нас сьогодні на обід? Те саме, що завжди, насолоджуся. Хіба ж це їжа? А ви точно кухар?
Ще й ніхто на моє куховарство не скаржився. Воно ж дубова. Гей, хлопче, чергу не затримуй. Ех, гаразд. Та в мене чудова каша, правда? Звичайно. О, містер Уоллес, а це наша їдальня. Щобаньки витріщив, їжу накладай. Проходь, доню. Добре. Ой, а що це? Вівсянка від шефа. Моя дитина такого їсти не буде. Тату, не починай. Тату не годує тебе смачненьким, не хвилюйся. Як щодо особливого меню? Донька начальника в'язниці заслуговує на спеціальні страви. Як глянеш, то і слина котиться. Нагоді! Не хочу я цього. Ой, не пощастило бідоласі. Упс, покладіть мені вівсянки. Емілі, ти серйозно? Смачного. Дякую. Відмінний аромат, чи не так? Ця дрібна капосниця ще в мене потанцює. Підйом, хлопче! Йой, у чому річ? Ну що, всі готові? З днем народження тебе, з днем народження тебе! Вітаємо, Люба Емілі! Начальник в'язниці влаштував святковий сюрприз для Любої донечки. Що тут відбувається? Вони виглядають як клоуни. Це для мене? Хочу звалити звідси скоріше. Дяка за подарунки. О, це новий смартфон? Я подивлюся пізніше. Моя дівчинка так швидко виросла. Ходімо, не будемо їй заважати. Розбудила до світанку заради цього? Ну, хоч тортик з'їм. Ой, а що це там усередині? Золота ложка? А навіщо вона тут? Я ж читав про це у своїй книзі. Емілі, прокидайся. Дивись, що маю. Це було у твоєму подарунку. Я не розумію, про що ти. Ми можемо почати рити тунель на волю. Точно. Давай гарненько попрацюємо. Так, нікого немає. Чудово, це мій шанс. О, тут фото моєї маленької принцеси. Покладу це на видному місці. Здається, хтось іде. Час забиратися звідси. О, пане Сон, привіт. Здравствуйте. Доброго вам дня. І що це було? Якийсь він сьогодні дивний. Побачимо, що тут роблять ув'язнені. Схоже, все гаразд. А це що? Тут і записка є. Залишили для мене? Ну, давайте подивимося. О, це ж відео окі-токі. Зроблю невеличку перерву. Ми маємо засікти час перед початком операції. А так прекрасно. Рей, прокидайся, час починати. Вже? Зрозумів, ніхто сюди не дивиться. Давай, не шкодуй сил. Відчуй запах свободи. Фух, я так втомився. Я допоможу, давай зробимо спільне фото на згадку. Ну, така собі допомога. Втеча з в'язниці трапляється не щодня. Такий момент варто запам'ятати. Дивися, які ми круті. Емілі, не зараз. Краще подумай, що робити з цією землею. Це ж речовий доказ. Може, скажемо, що ми вирішили посадити дерево? Здрастуйте, пане Сон. Ми тут працюємо. Чорнобривців насіяла мати. Ідіть за мною, ні кроку вбік. Пане Сон, давайте зупинимося, гляньте, як гарно. Де? Ну ось же, дерева так ошатно квітнуть. Залишилося зовсім трохи. Емілі, я закінчив. Можемо йти далі. Не відставай. У нас нове меню? Рухайся, хлопче. Смачного накладайте побільше, нам потрібно позбутися доказів. Пригощайтеся. Це що, справжня земля? Ви жартуєте? Це наш новий ланч, приходьте за добавкою. Здається, спрацювало. Не відволікайся, треба нагодувати інших. Добре. Побачимо, що тут у нас. Поводьтеся пристойно, шановні. Тут все чисто. Думаю, що ми можемо починати. Йой, я забруднилася. Я весь замурзаний землею. Припини, на волі відмиєшся. З чого ж почати? О, тут моя фотка. Зроблю селфі на згадку. Емілі, зосередься. Нам треба діяти швидко. Та не хвилюйся, ти так краще постійно сторожі. Мені здається, чи я чую звук кроків, що наближаються. Залишу містеру свого на прощальне послання, дивись. Емілі, нам час бігти. Добре, ходім. Ці в'язні запам'ятаються на глядачеві надовго. Звідки тут взялася земля? Ще свіжа. А це що? Ой! Що за негідники зробили цей тунель? Чия камера? Ну, я ще дістануся до вас. Успіхів вам у цьому. Щасливо залишатися. Ну, постривайте. Сподобалося наше відео?
Тоді ти цій вподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь клацнути на дзвіночок. До зустрічі!